справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». Усі діти та деякі дорослі з нетерпінням чекають ранку 19 грудня, аби отримати подарунок від Святого Миколая. Святий Миколай завжди був уособленням добра, світла та щедрості. 19 грудня, в день свята, прийнято вітати своїх близьких та усіх, кому ви бажаєте добра. Також гарним жестом буде благодійність, адже Святий Миколай завжди допомагає тим, хто цього потребує. 19 грудня по Тернопільській області буде хмарно, без опадів. Температура вночі становитиме до 1 градусу нижче нуля. В день 1-2 градуси з позначкою плюс. У Тернополі протягом дня небо буде хмарним, без опадів. Температура вночі від 1 до 2 градусів тепла. В день 2-3 градуси з позначкою плюс. Найкращий подарунок на свято Миколая – це увага та турбота. Тому приділіть, бодай, годину собі і близьким та поділіться з ними найщирішими емоціями. До зустрічі! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».